Такий вигляд нині має одна з багатоповерхівок на вулиці Київська в Охтирці. Вибух тут пролунав вночі 24 березня. Пані Ірина розповідає, вдома тоді не ночували, а потім вже нікуди було повертатися. Наразі в їхньому будинку керуюча компанія проводить гідравлічні випробування тепломереж. Поверхом вище – порив, тож з її квартири вода через отвори у підлозі стікає донизу. У мене ж, бачите, тут немає нічого. У мене вся мебель побита, ну, в общем, немає нічого. Зараз живемо, людей живемо, нас прокисили, так що, а хотілося б додому. Надіюсь, що зроблять, може, повернемося додому. Дуже надіюся, що гостя хорошо, а вдома. Частина мешканців не повернулася до будинку й досі. На першому поверсі у квартирі залишені речі після вибуху. Ні дверей, ні вікон немає. Навпроти ж по стояку помешкання уціліли. Пані Віра у липні повернулася до своєї квартири. Жінка придбала дві електробатареї і говорить, виїжджати більше не планує. У мене немає бажання, тому що якщо покинути квартиру, вона буде покинута і через деякий час вона просто буде нежила. Цього робити не можна. Стіни, якщо не отоплюються, стіни руйнуються, все це буде грибок, а грибок, ви знаєте, що це треба буде до бетону, це все потрібно буде знімати. Ця багатоповерхівка – одна з п'яти у місті, яка потребує капітального ремонту. За інформацією Охтирського міського голови, до них повернулись близько 50% мешканців. До решти повернулися близько 80%. Загалом у місті централізоване опалення від ТЕЦ отримували приблизно 20 тисяч охтирчан. Наразі, аби подати опалення містянам, над котельною зводять накриття. На це з міського бюджету виділили 18 мільйонів гривень. Ще 6 додали на підключення газу. Держава вже якби заявляла, що опалення буде затримано десь на 2 тижні. Але я думаю, що у нас буде ще плюс 2 тижні до тих. Я думаю, десь орієнтовно до 15 листопада. Хотілося б сказати щось інше, щось краще, що буде набагато швидше. Але по деяким багатьом чинникам, які від нас не залежать, і в першу чергу це війна, а моменти ті, які б я вважаю, що під час війни були, повинні були б вирішуватися прямими договорами і казначейство повинно було б проплачувати, хай би був визначений якийсь представник, один чи два чи три, який відповідав з держави за використання цих коштів, ну, на жаль, це переклали на сьогоднішній день на наші плечі. І відповідальним за опалювальний сезон є міський голова, як і всі міські голови по нашій країні, а залежить не все від мене. Затримка з встановленням нового газового котла пов'язана з виготовленням проектно-кошторисної документації, пояснює міський голова. Наразі вона готова, говорить заступниця голови обласної військової адміністрації Олена Бойко, і цього тижня має розпочатись монтаж обладнання. Тож, за її словами, тепло у будинках охтирчан буде, коли середньодобова температура знизиться до 8 градусів тепла. Ситуація розвивається по плану. Котельне обладнання – це досить складний технологічний процес. Його обрахування, певні технічні характеристики. Більшість підприємств, які виробляють таке обладнання, вони були сконцентровані саме на сході України. І з цим були також пов'язані певні складнощі технічні з виготовленням обладнання. Але ця ситуація була вирішена, обладнання, котел готовий на 100%. Залишилося лише підготувати фундамент і встановити його. Накриття на ТЕЦ, без якого вона не зможе працювати при мінусових температурах, мають зробити до 20 жовтня, сказала Олена Бойко. Паралельно у місті триває реалізація спільного проєкту «ЗНАК «Нафтогаз» з облаштування котельні на щепі. Вона має запрацювати у грудні як альтернатива ТЕЦ. А поки ж містяни самостійно готуються пережити холоди. Будемо чекати і будемо сподіватися на краще. Складна ситуація, скрізь складна ситуація. Невідомо, що в інших містах буде, ви знаєте, як налаштовані наші сусіди. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.